Президент України Володимир Зеленський подякував депутатам Верховної Ради за підтримку Стамбульської конвенції, а також закону про управління відходами і антикорупційної стратегії. Зараз депутати наші Верховної Ради вже розійшлись, а я тут, і знаєте, я хотів їм сьогодні подякувати. Подякувати, ми часто їх критикуємо, але сьогодні вони зробили дуже гарну роботу. Я вдячний усім нашим народним депутатам, які підтримали нашу євроінтеграцію. Хочу відзначити голосування за Конвенцію Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству. Цю конвенцію частіше називають Стамбульською за місцем підписання. Її в Україні довго, як то кажуть, збивали десятки років, але головний її зміст простий – це зобов'язання захищати від насильства і різних форм дискримінації. Зеленський також подякував депутатам, які підтримали закон про управління відходами. Ми боролися за нього 3 роки. Закон декілька разів зривався через олігархічні впливи і ось тепер проголосований. Нарешті. Дякую. Президент також назвав дуже важливим ухвалення антикорупційної стратегії та висловив сподівання, що Рада і далі буде працювати з таким вагомим результатом. Нагадаємо, Верховна Рада підтримала ратифікацію Конвенції Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьби з цими явищами, більш відомою як Стамбульська конвенція. Також Рада підтримала в цілому рамковий закон про управління відходами, який узгоджує принципи роботи розширеної відповідальності виробника та залучення до процесу місцевої влади. Крім цього, було ухвалено закон про засади державної антикорупційної політики на 2021-2025 роки.